і дівчатка. Вітаю, мої любі маленькі подоляни. О, тяточку Боровочку, а от чи були ви коли-небудь мандрівником? Звичайно, був. Хоча мої мандри, точніше буде назвати чарівними подорожами. Адже я не купував квитки на потяги чи літаки, а просто промовляв чарівні слова і опинявся в іншому місці. А мандрівникам обов'язково купувати квитки? Ну, бачиш, Василиночко, є такі мандрівники, яким більше до вподоби подорожувати пішки. Є такі, яким подобаються велосипедні прогулянки або на авто. Але головним є те, що мандрівники люблять відкривати нові цікаві місця. Колись саме такі відчайдухи і відкрили для нас нові материки. Відкрили материки? Це що, були якісь консерви, що вони їх відкривали? Ні, Василиночко. Для того, щоб вам усе пояснити, нам необхідно стати географами. Ви ж не проти пограти у таку гру? Зовсім ні. А що треба знати для цієї гри? Правила дуже прості. Я вам розповідаю, а ви мене уважно слухаєте. Як бачите, немає нічого складного. А й справді, жодних труднощів. О, то це у нас буде такий урок. Так. О, у мого братика в школі є якась географія. Але у братика в школі звичайний урок, а у нас буде чарівний. Отож, любі друзі, ви готові відправитися зі мною у чарівну мандрівку? Готові! Тоді рушаємо! Цікава історія. Отож, перша наша зупинка – материки. Якщо поглянути на нашу планету із космосу, то ми побачимо велику блакитну кулю із жовтуватими плямками. Ага. Ось ці плямки і є материки. Це величезні шматки землі, які з усіх боків омиваються морями і океанами. Ми з вами живемо на материку Євразія. Ви говорили про те, що ці материки відкривали. Так. А вони що, були закритими? Можна і так сказати. Люди, які жили в Євразії, знали лише про материк Африка. Він знаходиться на карті світу, якщо поглянути, трошки нижче, ніж Євразія. Так от, колись взагалі вважали, що Земля не куля, а великий плоский диск. Ого. А на ньому живуть різні народи. Ось цей диск, люди собі уявляли, нібито лежить на спинах чотирьох слонів. А ті слони стоять на панцирі величезної черепахи. А черепаха плаває у космосі, ніби у морі. Ого, а чому ж ви говорили нам, що наша планета кругла, наче м'ячик? Тому що спочатку усі помилялися, думаючи, що Земля пласка, наче ось цей стіл. Те, що Земля має форму кулі, довели мандрівники, які подорожували морем або пустелею. Вони помітили, що лінія горизонту описує коло. Лінія чого? Горизонту. Це така тоненька смужечка, що з'єднує небо та землю. Її добре видно, якщо вийти у поле. У великому місті чи у селі побачити її заважають будинки. Саме ця лінія і довела, що Земля кругла, а не квадратна чи трикутна. Тодішні вчені подумали, що Земля – це плаский диск. О, а хто ж тоді їм розказав, що вона кругла? Мореплавці, точніше ті, хто зустрічав їх у портах.
коли корабель наближався до берега, то спостерігачі спочатку бачили вітрила корабля, а вже потім сам корабель. Здавалося, ніби він випливає на вершину невеличкої гірки. Не маючи точних доказів, почали припускати, що це можливо лише тоді, коли земля кругла, неначе м'ячик. А потім у космос полетіли штучні спутники, які зробили фото нашої планети. Щось я заговорився і зовсім забув про материки. Про Євразію я вам уже розповів? Так, а ще про те, що в давнину знали лише про Африку. Ти, мабуть, маєш на увазі Африку. Її і Євразію розділяє Середземне море. Воно не таке велике, як океани, тому люди перепливали його швидше. Оскільки раніше не було швидких кораблів, точних датчиків чи радарів, і мореплавці не могли точно орієнтуватися у морі, на далекі морські мандрівки ніхто не наважувався. Але на такі подорожі людей спонукало життя. Європейські купці привозили товари з Китаю та Індії. Дістатися туди можна було сушою або морем. Але на морі купців почали грабувати пірати, а на суші – ватаги бандитів. Потрібно було шукати нові шляхи. Тоді на свій страх та ризик іспанський мандрівник Христофор Колумб вирішив плисти до Індії через Атлантичний океан. Тоді ніхто не знав, що по той бік океану знаходяться два великих материки – Північна та Південна Америки. Коли кораблі пристали до берега, команда зраділа, що нарешті вони прибули до Індії. А вони одразу зрозуміли, що то була Америка? Ні. Екіпаж Колумба вважав, що вони прибули до Індії. Там було тепло, їх зустріли незнайомці, які розмовляли незрозумілою мовою. Та й думаю я, що до цього ніхто з екіпажу не бував у Індії. Мореплавці були на сьомому небі від щастя, бо місцеві мешканці радо міняли свої золоті прикраси на одяг та скляні речі. Набравши різних товарів, команда повернулася додому. А саме Америку відкрив і інший мореплавець-мандрівник – Америго Веспуччі. З того часу на карті світу почали з'являтися нові материки та острови. А головне – було доведено, що земля – то куля. До речі, під час отих мандрівок мандрівники привезли до нас ваші улюблені солодощі – шоколад. А ще картоплю, кукурудзу та багато іншого. Тоді їм треба сказати дякую, бо я не уявляю, ну як би ми жили без солодощів? Американські індіанці дуже любили пити гарячий шоколад. Європейським мандрівникам цей напій дуже сподобався. І вони завезли до Європи какао-боби. О, що це таке? Це такі насінинки, з яких роблять шоколад. Їх перемелюють, отримують какао-порошок та какао-олію. З них і виготовляють різні солодощі, цукерки та шоколадки. Як добре, що мандрівники вирушили у ті подорожі. Дядечко Боровочко, а от чому мешканців Америки називають індіанцями? Річ у тім, що Колумб називав місцеве американське населення індіанцями, адже думав, що його кораблі зупинилися у Індії. Ось так ця назва за ними і закріпилася. А куди зараз можна подорожувати? От нові землі можна відкрити? Гадаю, що це важко зробити. Певно, усі землі вже відкрито. Але можна подорожувати планетою, знайомитися з іншими народами, вивчати їхні звичаї та культуру. І куди б це мені поїхати? Ой, на карті стільки багато різних назв. А давай-но поїдемо...
до Мультляндії. О, а де воно знаходиться? А ось це точно знає моя сопілочка. О, але ж сопілочка вміє показувати лише мультики. А Мультляндія – це і є країна мультиків. Головне, що для подорожі не потрібно довго збиратися. Необхідно лише заграти на сопілочці. Чудово! Тоді давайте вирушати! Давайте! Похвалився якось братик кролик, начебто він розумніший за братика лиса. А хтось візьми та й розпусти цю чутку по усьому світу. Дуже образився братик лис. Ну, а братик кролик з того часу обходив братика лиса 10-ю дорогою. Ходить за мною лис лукавий, неминуть біди. Та заховаюсь я у трави, спробуй мене знайди. Доброго ранку, друже. Погодка сьогодні чудова. Так, так і так. А чому це ти мовчиш? Ну, відповідати ж треба, коли до тебе вітають. О, та ти грубіян. Та ти ще й нахаба до того. Ну, я тебе зараз провчу. Відпусти, чуєш? Бо зараз ще раз вдарю так, так і так. Та ти... Ти ще й насміхаєшся? Доброго ранку, друже. Погодка сьогодні чудова, так таки так. Чого ж ти мовчиш? Відповідати треба, коли до тебе вітаються. Так хто з нас розумніший, братику-кролику? Навіть не знаю, що краще з тобою зробити, чи в воду кинути, чи в вогонь. Мабуть, братику-лисе, у воду чи у вогонь, тільки не в колючки. Дякую. Дякую, що підказав, братику-кролику. Так прямісінько і жбурну тебе в колючки, в колючки. Тільки не в колючки, братику-лисе. Та й не докинеш ти мене щучілком так, так і так. Ні-ні-ні, тепер тільки в колючки, якщо ти так перелякався, тільки. Братик лисе, дякую, що підкинув мене до хати. Іду я так, так і так. Thank you.
братику кролику, ти вдома? Що трапилось? Біжи швидше, братик лис помер. Зараз іду. Помер братик лис, так-таки так. А з другого боку начебто і ні. Адже як завжди буває, прийдеш до покійничка, а він тільки побачить тебе, відразу лапки догори та й кричить: «Ого-го-го-го-го-го!» Ні, ні, живи ще, братик лис, якщо «ого-го» не кричить. Так, так і так. Піду я собі додому. Ого! Куди зібрався, братику ведмідю? За медом, друже, за медом. Пече сьогодні дуже, братику ведмідю. Візьми мого капелюха, так, так і так. Дякую, друже, дякую. Thank you.
будь ласка. А доки ми дивилися мультик, тітонька Сорока принесла пошту. Ось, малята надіслали свої листи. Ой, давайте їх швидше читати. Давай. Ось лист від наших давніх знайомих. Родини Науменко-Чачашвілі із селища Кордишівка Козятинського району Вінницької області. Ось що вони пишуть. Доброго дня, шановні ведучі телепередачі «Хатинка Василинки». Ми отримали подарунки від вас. Аня, Їві і Тамара відразу взялися за розмальовки. З яким задоволенням ми фарбували. Потім Аня разом з мамою перечитали книжечки. Дякуємо! Гівіко намалював чарівного котика під ялинкою новорічною. Напевно, він хоче чимось поласувати. Дякуємо вам! Так, а ось лист від Продан Олесі із селища Степівка Деражнянського району Хмельницької області. Добрий день, дідусю Боровичок і Василинко. Я дивлюсь ваші передачі. Дуже люблю цікаві мультики. Ваші історії також. Вирішила надіслати вам свого улюбленця. Це мій котик Мурчик. Дякуємо тобі за малюнка і за листа. Так, а ось лист від Герасимчука Павла із Вінниці. Надсилаю вам малюнок на тему дорожнього руху. Мрію отримати диплом юного даївця. Мої домашні улюбленці – котик Мурзик і собачка Джек. Дякуємо тобі. А ось лист від Степанюк Марини із селища Вчорайше Ружинського району Житомирської області. Ось що вона пише. Моя улюблена тваринка – це собачка. Його звати Топа. Він мене любить. Я його годую і граюся з ним. Я про нього склала віршик. Топа дуже в нас красивий і ласкавий. Я не хочу уставати, але він мене розбудить, тому що гратися хоче зі мною. А ще Марина намалювала свого улюбленця. Дякуємо, малята, за ваші малюнки та листи. Чекайте подарунки від нас з дядечком Боровичком. Ну що ж, листи ми прочитали, подарунки роздали. Здається, уже час прощатися. Нічого страшного, зустрінемось за тиждень. Бувайте, хлопчики і дівчатка. До побачення, мої любі маленькі подоляни.